старший представляет. Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути? Класно ми гуляємо. Головне змістовно. Може, кудись підемо? Так, ми могли і вдома посидіти. Ти мене чуєш? Що ти там дивишся? Я розглядаюся ілюстрації нової колекції одягу. Ти тільки глянь, які вони кльові. Я теж так хочу. Ти хочеш таку сукню чи хочеш на обкладинку журналу? Я хочу бути всесвітньо відомим дизайнером одягу, щоб мої колекції ось так друкували у моїх журналах і носили зірки. Ого, це вже серйозно. А ти знаєш, щоб бути дизайнером, треба мати художній смак. Це про мене. Бути креативним? Це знову про мене. Вміти гарно малювати? Нічого, я навчуся. Тоді поїхали. Куди? По дорозі поясню. Поїхали. І все-таки, куди ти мене ведеш? На конкурс молодих дизайнерів одягу. Я ще не дизайнер. Там будуть різні модні фахівці, модельєри, дизайнери. Ми зможемо щось від них дізнатися про твою майбутню професію. Круто! Добрий день. Доброго дня. А можна програмку? Дякую. Дякую. От тут стільки всього, а як ми кругом встигнемо? Пропоную розділитися. Ти підеш на кастинг, а я на теорію. Домовились. І не забудь вімкнути свій планшет. Чтобы понять сейчас, у кого какие способности, у кого какие таланты, кто как цвет чувствует, как форму ощущает, мы давайте с вами нарисуем моду сегодняшнего дня. Можете нарисовать, как вы представляете моду через 30 лет, например. То, о чем вы думаете, все это может найти отражение в ваших моделях. На самом деле дизайнеры так и вдохновляются. Они смотрят какие-то книги, они путешествуют, и все это оказывает влияние на их коллекции. Даніело, ти мене бачиш? Я вже на майстер-класі. Я запишу для тебе все, що тут відбуватиметься. Я залишаюсь малювати ескізи. Сьогодні я вам вкратце розкажу об історії моди. Що таке курйози моди? Вся історія моди – це сплошні забавні случаї. Рукава в початку готичного періоду доходили до пола. І чим була знатніше дівчинка, тим длиннее були рукава. Ще в середньовіков'я придумали огромну шляпу, яка називалась «Еннен». І висота цієї шляпи була около метра. Девушка с такой шляпой не вмещалась в дверь, ей приходилось присаживаться. И чем богатее и знаменитее была девушка, тем и выше была шляпа. Даніело, ти мене бачиш? Я таку прикольну історію щойно почув. Ти колись замислювалася, чому чоловічий і жіночий одяг застібають на різні боки? Виявляється, ця традиція походить із середньовіччя. Кудзики, зроблені із срібла, золота і слонячої кістки, символізували достаток. Вельможні пані у ті часи не одягалися самостійно, їм допомагали служниці. Тому для зручності кудзики пришивали ліворуч, але по відношенню до іншої людини, яка їх застібає, вони опинялися праворуч. Чоловіки ж, навіть знатного роду, частіше одягалися самі. І тому їм було простіше застібувати гудзики, що знаходяться праворуч. А що головне у роботі дизайнера? Во-первых, нужно иметь яркую фантазію, уметь изображать то, что ты придумываешь на листе бумаги. И, конечно, твои вещи должны быть актуальны, современны, соответствовать критериям сегодняшнего дня.
мода шла от королев, цариц и императриц. Именно они придумали моду на широкие нелепые воротники, которые назывались мельничный жернов. Благодаря именно ему появилась в нашем мире вилка. Воротник был такой величины, что еду нельзя было донести до рта, не разлив и не опрокинув ничего на этот воротник. Даниила хорошо придумала сочетание шорты-юбки, замечательно подобрала рыжий-зеленый цвета. И теперь вот, когда стадия эскизов проходит, дизайнеру нужно подобрать ткань. Желательно выбрать такую ткань, которая не попадет в коллекции с другим дизайнером и будет современной и актуальной именно в этом сезоне. Дизайнер в сотрудничестве с конструктором и технологом продумывают, как же мы пошьем нашу модель. А у мене чергова історія. Слухай. Виявляється, светри з'явилися в гардеробі європейців лише декілька століть тому. І спочатку їх рекламували як одяг для схуднення. Під час занять спортом людина в такому одязі дуже пітніла. Оскільки англійською мовою «впріти» звучить як «to sweat», то новий предмет одягу отримав назву «светр», що можна буквально перекласти як «пітник». Вся мода, як ви знаєте, ходить по кругу. Коли дівчатки в огромних бальних платьях ходили по дорогам грязним Франції, їм приходилось одягати от таку от обувь на огромних-огромних подставках панье. Высотой до 60 сантиметров. Девушка, носящая такую обувь, она должна иметь слуг. Она должна иметь состоятельного мужа, потому что чем выше каблук, тем богаче и знаменитее женщина. Вот и получается, откуда взялась история, что все наши гламурные девушки на картинках сейчас на высоких каблучках. Это символ статуса. Чем выше у меня каблук, тем я моднее. Если мы посмотрим на моду современную, кто знает эту моду, когда рватые-рватые джинсы со всех сторон, да? Оказывается, в истории была мода, когда эти разрезы появлялись по всей одежде. Это были рыцари, которые были на войне, и под одеждой у них были латы, которых неудобно было сгибать руку. И чтобы было удобнее сгибать, они просто сделали пару надрезов. И тут же все переняли эту моду странную. Сейчас же мода на разрезы и на разрывы джинсов достигает того же эпогея. И приходят девушки и дома начинают над своими новыми джинсами изощряться. Но рано или поздно выйдет из моды рваные джинсы и придет какая-то новая. А какая новая мода нас ждет? Это все зависит от вас, поскольку вы молодые дизайнеры, вы подрастете и наверняка придумаете новую моду. И для того, чтобы ваши творения всех поразили, вы начинаете не с шитья, а прежде всего с коллажирования. Мы будем делать доску настроения. По-модному это звучит так – мудборд. Даніело, ти коли прийдеш? А то ми зараз будемо робити якісь дизайнерські аплікації. Тобі це має бути цікаво. Скоро, не відволікай мене. Подивіться, у мене є хист, бо я вирішила стати дизайнером одягу. Я думаю, що у тебе є способності однозначно. Ты хорошо комбинируешь цвета, интересное видение у тебя на моду. Я думаю, что тебе нужно заниматься, развивать свой глазомер, чтобы хорошо чувствовать пропорции, цвет. И я думаю, у тебя все получится. Дякую. Мудборд. Дизайнер перед тем, как... Конечно, заходи, Даниэла. Дизайнер перед тем, как создать свою коллекцию, цепляет все перед своим лицом. Как вы в своей комнате обклеиваете плакатами и любимыми персонажами стены. Так вот, дизайнер берет. Вот мне нравится эта кофточка. Раз, вырезал, приклеил. Ой, мне нравится кусочек этой ткани. Вырезал, приклеил. Мне нравится эта блесточка, этот цветочек. Мне нравится эта фотография. И все должно находиться в одном месте. Вот теперь у вас сейчас какой-то настроение есть. И я хочу увидеть это настроение, потому что вы вырежете и наклеите. Ищите то, что вас вдохновляет, какие-то эскизы. Можете буквально кусочками наклеивать так, чтобы весь лист смотрелся забавно, креативно, какой-нибудь коллаж. А чему ты
зазвичай одяг на показах мод дуже відрізняється від звичайного вбрання. У такому одязі навряд чи ризикнеш на вулицю вийти. Конечно, потому что настоящие кутюрье – это творцы и художники. Им нужно не просто вас одеть, а нужно поразить своим богатым воображением. И мода от кутюр, она призвана просто продемонстрировать его вкус, его фантазию и талант. Кроме того, мода от кутюр шьется в единственном экземпляре. Иногда она даже сшита булавками, и модель может выйти на подиум не вшитой одеждой, а полностью сконструированной на один раз, только для того, чтобы все увидели: «Ого, вот это он придумал!» Научитесь искать необычные формы. Кроме бумаги, можно взять все, что вы можете приклеить. А приклеить вы можете практически все. Это и будет вашей доской настроения. Оцените, будь ласка, нашу работу. Ваша работа заставляет задуматься. Это действительно очень необычно. И думаю, что дизайнеры захотят взять таких молодых и перспективных для создания новой коллекции. Молодцы! Ну що, куди підемо далі? Я хочу познайомитися з конкурсантами. Цікаво подивитися на їх роботи. Я бачу, ты готовишься до показа. А что у тебя за коллекция? У меня коллекция «Летняя ночь». Она очень молодежная и подходит более для вечерних прогулок. Ты гарно малюешь. Признавайся, все остальные сторинки шкільних зошитів розмальовані. Так. Но иногда фантазия приходит неожиданно, из-за этого приходится рисовать и на уроках математики. Мы тебе пожелаем успехов и перемоги. Дякую. А як ти давно у фешн-індустрії? Я всього лише рік, але мені подобається. Ти своїм подружкам теж вбрання придумуєш? Вони мають твої дизайнерські речі? Ну, поки що ні, але сподіваюся, що буду. Ми тобі бажаємо успіху і перемоги. Дякую. Конечно, проходите, садитесь. Итак, у нас девочки и мальчики будут делать фэшн-пряник. Почему фэшн? Потому что это мода. Мода съедобная. Если мы хотим платье сделать одного цвета, мы можем просто наливать ложечкой, смотрите, и красиво распределять, чтобы наше платье было равномерного или неравномерного цвета. И поскольку мы на пряниках можем рисовать как картиной, мы можем рисовать чем угодно. Мы можем использовать пищевые фломастеры. Вы удивитесь, что такое существует, и с виду их не отличите от настоящих, но они сделаны из пищевых ингредиентов. Вы можете прямо на прянике сделать фэшн-эскиз. Інформація спеціально для тебе. Ти коли-небудь замислювалася, навіщо на рукавах жіночих жакетів та чоловічих піджаків пришиті гудзики? Хоча зазвичай вони не розтібаються. Звичайно, для краси. І не тільки. Виявляється, гудзики на рукавах – це винахід Наполеона Бонапарта. Він наказав пришити їх до рукавів на куртках солдатів, щоб віднадити їх від ратівної звички витирати рукавами мокрі носи. Я не розуміла, на що ти натякаєш. Але ж у мене руки зайняті. Завершении, когда вы закончите, мы используем самые красивые элементы. Это украшение бусинами. И эти бусинки могут создать у нас вот такие вот ожерелья, либо вышивку на платье. Похвастайся.
пишетеся своєю роботою. Дивіться, як в мене вийшло. Я би назвала літній бріз. Море, розовий закат і буси є. І крім того, у тебе ще й рижа дівчинка. Що у тебе, покажи? Ну, я дизайнером і не збирався бути. А я думаю, що це дуже модно. Сині волоси, чорна помада. Я знаю багатьох дизайнерів, які з такими колекціями покоряють вершини. Сподобались твої моделі. А ти сама їх придумала і шила, чи тобі хтось допомагав? Я сама їх моделювала, але їх відшивала моя швея. Ця колекція означає дівочу легкість. Вона розрахована на весну та літо. Не будемо тебе затримувати, зараз здається твій показ. Бажаємо тобі перемоги. Дякую. Добрий день, мені дуже сподобалися ваші речі. А що це за матеріал такий цікавий? Ці речі, і сумки, і одежда виконані із шерсті. Техніка називається валяння. Тобто валяні речі з натуральних матеріалів. Все виконано абсолютно вручну. Я вирішила, що хочу бути дизайнером одягу. Мені так подобається, коли люди так красиво вдягнені. А можна мені поміряти цю штуку? Я буду дуже рада, якщо тобі подобається цей длинний жилет. У мене є більш цікаве пропозиція. У нас зараз буде показ, і я пропоную тобі пройтись в цьому жилеті по подіуму. Согласна? Ух ти, я буду ходити по подіуму. Ну а чому ні? Якщо ти збираєшся бути дизайнером, то пусть ось цей показ запам'ятається тобі на всю життя. І пусть це буде як така стартова позиція в твою майбутню успішну кар'єру. Дякую вам велике! Що професія дизайнера одягу дуже захоплююча і креативна, бо вони роблять людей красивими та стильними. А водночас відповідальна, бо саме від їх фантазії залежить наш вигляд. Усім па-па! До зустрічі!